Ляшко, Радикальна партія. Наша команда підтримуватиме закон, який дасть можливість регулювати питання надання земельних ділянок для учасників антитерористичної операції, для героїв визвольної війни. Але надзвичайно важливо, щоб закон був прийнятий такий, щоб не зловживали цими правами. Тобто встановити цілий ряд обмежень для того, щоб не перетворились, як колись, пам'ятаєте, по блату брали землю, то багатодітні, то інші пільговики по 20 разів брали, переоформляли, продавали. А реальні, ті, хто потребує цієї землі невеличкої ділянки, для того, щоб чи будинок побудувати, чи господарство вести, ті люди можливості отримати не мали. Тому ми наполягаємо на тому, щоб було передбачено, що земля отримується в межах громади місцевими жителями, а не так, що місцевим кажуть, землі немає, а виявляється, що в таємному режимі місцеві органи влади дерибанять ту землю і віддають невідомо кому, космонавтам, за їжем, за хабарі. Крім того, обов'язок, наприклад, якщо упродовж 5 років не побудувався на тій ділянці землі, розглядати питання про її повернення назад, заборонити відчуження землі, щоб не було спекуляцій, що землю отримали, перепродали, гроші поклав і пішов. А хати як не було, так і немає. Тобто не допустити зловживань, щоб під іменем учасників визвольної війни не ховалися проходимці і авантюристи, які зловживатимуть наданими правами. І надзвичайно важливо це, щоб закони виконувались. Тому що коли ми сьогодні з вами даємо пільги учасникам АТО, он під Верховною Радою стоять чорнобильці. 30 років тому їм теж парламент і уряд давали пільги. І сьогодні ніхто тих пільг не виконує. І в людей забрали гарантовані державою соціальні стандарти, допомогу. І вони сьогодні вимушені мітингувати і голодувати, щоб отримати те, що належить їм по закону. А фракція Радикальної партії єдина в цьому парламенті, вимушена блокувати парламентську трибуну, щоб змусити уряд, змусити парламентську більшість віддати чорнобильцям належне їм по закону. 3 дні ми блокували парламентську трибуну. Ми закликали і колегу Тимошенко Юлію Володимирівну, і інших долучитися до нашого блокування і добитися, щоб цей закон 4442 про захист чорнобильців був розглянутий. Дякуємо всім членам парламенту, які підтримали нашу ініціативу. Ми проголосували, включили цей закон до порядку денного. І сьогодні ми вимагаємо від керівництва парламенту поставити його на розгляд, цей закон, щоб ми не тільки його включили до порядку денного, а розглянули, прийняли рішення і повернули чорнобильцям належне їм по закону. Досить грабувати людей, велика шана і подяка героям, які врятували Україну від Чорнобиля. Будь ласка, від фракції «Народний фронт» Олена Масоріна буде виступати з місця.